Шановні абітурієнти, я хочу вам розповісти про навчання у нашому Одеському національному медичному університеті. Після закінчення медичного коледжу я вступила на перший курс за скороченою формою навчання. Під час навчання ми проходили такі кафедри теоретичні, як анатомія, гістологія, фізіологія, патологічна анатомія, патологічна фізіологія, біологічна хімія, медична хімія. У нас дуже багато кафедр, які дають можливість відпрацьовувати практичні навички у симуляційних кабінетах. Окрім цього, у нашому університеті є бібліотека для наших студентів з можливістю отримувати підручники в електронному форматі. Наш університет має велику клінічну базу, завдяки якій студенти ОНМЕДУ мають можливість спостерігати за роботою фахівців, які є практикуючими лікарями. За час навчання в Одеському національному медичному університеті у мене з'явилося дуже багато друзів, які в майбутньому будуть моїми колегами. Всі 6 років я була старостою групи. Зі своїми одногрупниками ми проводимо вільний час та в майбутньому надіємося, що будемо підтримувати один одного і надалі. Тож, шановні абітурієнти, якщо ви бажаєте стати у майбутньому провідним фахівцем-лікарем, я вам раджу вступати до Одеського національного медичного університету. Долучайтеся до нашої команди!